Дуо Уєй, батько красивої жінки в світі, стандарт красивої жінки, встановлені у Дуо Уєй. Є 33 умови в стандарті красивої жінки. Жінка, яка відповідає всім умовам, це красива жінка. 1. Висота від 1,64 метрів до 1,70 метрів. 2. Вага від 50 кілограмів до 60 кілограмів. 3. Розмір грудей, між сії. 4. Кут між вухом і обличчям, становить від 170 градусів до 175 градусів. 5. Кут між двома сторонами підборіддя, становить від 100 градусів до 115 градусів. 6. На обличчі розмір родимки становить від 0 мм до 0,5 мм. 7. Ширина ока становить від 1 см до 1,1 см. 8. У верхньому кінці ока немає увігнутої лінії вище 3 мм. 9. Відстань від верхнього кінця ока до брів становить від 1 мм до 2 мм більше, ніж ширина ока. 10. Брова нахиляється вгору між 5 градусами і 10 градусами. 11. Відстань між двома очима становить від 3 мм до 6 мм більше, ніж довжина одного ока. 12. Ширина носа – від 3 мм до 6 мм більше, ніж довжина одного ока. 13. Ширина рота – від 0 мм до 5 мм менше, ніж відстань між двома ірисами. 14. Товщина нижньої губи становить від 0 мм до 1 мм більше, ніж ширина ока. 15. Верхня губа становить від 1 мм до 3 мм тонше, ніж нижня губа. 16. Вертикальна відстань між нижнім кінцем носа і верхнім кінцем верхньої губи становить від 1 мм до 2 мм більше, ніж товщина нижньої губи. 17. Відстань від нижнього кінця нижньої губи до нижнього кінця підборіддя становить від 2 мм до 5 мм менше, ніж відстань від нижнього кінця нижньої губи до нижнього кінця носа. 18. Вертикальна відстань між нижнім кінцем ока і нижнім кінцем носа становить від 0 мм до 5 мм менше, ніж вертикальна відстань між верхнім кінцем верхньої губи і нижнім кінцем підборіддя. 19. Вертикальна відстань між верхнім кінцем лінії волосся і верхнім кінцем брів становить від 0 мм до 5 мм менше, ніж вертикальна відстань між верхнім кінцем ока і нижнім кінцем носа. 20. Лоб нахиляється назад між 15 градусами і 20 градусами. 21. Око між 6 мм і 1,2 см позаду чола. 22. Перетин горизонтальної лінії у верхньому кінці ока і носа становить від 0 мм до 2 мм позаду чола. 23. Перетин горизонтальної лінії в нижньому кінці ока і носа становить від 2 мм до 4 мм попереду чола. 24. Підборіддя виступає вперед між 1 мм і 2 мм. 25. Підборіддя становить від 0 мм до 2 мм позаду чола. 26. Нижня губа становить від 4 мм до 6 мм попереду підборіддя. 27. Верхня губа становить від 2 мм до 4 мм попереду нижньої губи. 28. Рот нахиляється вперед між 10 градусами і 15 градусами. 29. Кут між носом і ротом становить від 90 градусів до 95 градусів. 30. Ніс знаходиться між 1,3 см і 1,6 см попереду рота.
31. Коли сміятися, експонірована частина не має ясен над верхнім кінцем зуба. 32. Коли сміятися, відстань між експоновними зубами становить від 0 мм до 0,5 мм. 33. Коли сміятися, відкриті зуби розташовані акуратно.